Львівську медицину утеплюють. В 4-й поліклініці на Сихові продовжують заходи з енергозбереження. Вже цієї зими вони допоможуть зекономити кілька сот тисяч гривень. Фасад дорослої сихівської поліклініки у рештуваннях. У минулі роки тут уже замінили всі 828 вікон. А зараз, допоки дозволяє погода, працівники утеплюють стіну. Так реалізують програму, яку фінансує міський бюджет і НЕФКО – корпорація, що впроваджує енергозберігаючі технології. Під 3% кредит гривневий і співфінансування міського бюджету. Тобто корпорація НЕФКО виділяє кредитні кошти не більше 3 років окупності. Тому я думаю, що це є такий дуже-дуже вдалий приклад співпраці. Раніше цей будинок за опалювальний сезон споживав 1700 гігакалорій і більше. У цьогорічних цінах це було б щонайменше 1,5 мільйона гривень. Ми плануємо цього року досягнути економії 35-38% від попередніх витрат за попередні роки. І я думаю, що якщо ми завершимо на 2-й рік повністю утеплювати цей будинок, то економія буде ще більша. Забезпечувати цю економію буде автоматичний погодній регулятор, розумний пристрій, який не дає поліклініці споживати більше тепла, аніж треба. Є датчики зовнішньої температури. Цей датчик в залежності від зовнішньої температури повітря подає сигнал на комп'ютерну техніку. Відповідно до цього тут проводиться регулювання. Який ефект дає енергозбереження, добре знають у неврологічному відділенні. Це було найхолодніше місце поліклініки, допоки минулого року тут не утеплили стіни. До утеплення у нас промерзали стіни настільки, що паморозю покривалася зовнішня стіна будинку, яка виходила на північ. А оскільки в нас кут будинку – це північно-західна сторона, відповідно, зиму ми відчували на всі 100%. Звичайно, ми тепер радіємо, що маємо можливість працювати в нормально, задовільних умовах, і наші пацієнти без ознобу можуть роздягатися, коли потрібно їх оглянути. Цього року завдяки таким заходам бюджетна сфера Львова вже зекономила на енергоносіях 10 мільйонів гривень. Оксана Лабойко, Арсен Данилюк, Роман Меленький. Головні новини Львова.